Я думаю, що дійсно сьогоднішня наша конференція буде надзвичайно цікавою, і ми вирішили розпочати нашу сьогоднішню зустріч із можливістю поговорити з Україною. Саме там відбуваються складні часи, саме там відбувається агресія. І відтоді маємо можливість поспілкуватися і почути слова президента Зеленського. І для нас велика честь, що ви доєдналися до нас сьогодні зранці. І вам слово. Доброго ранку, шановні учасники форуму, шановні пані та панове. Вдячний за цю можливість звернутися до вас саме зараз, коли всі ми переживаємо дуже ризикований момент у цій війні. І я хотів би почати з факту, який ви, можливо, і не помітили, але я прошу вас звернути увагу саме на нього. Звернути увагу на те, що за роботою форуму зараз спостерігають незалежні ЗМІ. І наскільки мені відомо, на форумі присутні представники таких медій, як «Кар'єра Дела Сера», «Рає», «Ла Република», «Ла Стампа», «Нью-Йорк Таймс», «Файненшал Таймс», «Ройтерс», Fox Business Channel, CNBC Europe, і, я думаю, багато інших. А загалом висвітлюють форум 280 представників ЗМІ. Ми з вами відкриті для всіх. І ми з вами відкриті для них. І я не можу уявити, що хтось з нас боїться таких чи подібних медіа. Але я вам скажу, хто їх боїться. Як ви знаєте, Україна опинилась в епіцентрі російського радіаційного шантажу. Саме зараз. Російська армія ще у березні захопила Запорізьку атомну станцію і досі утримує її. Це найбільша атомна станція Європи. Там 6 атомних реакторів. Станція неодноразово зазнавала обстрілів. У першу ж ніч, коли туди зайшли російські окупанти, у ніч на 4 березня, вони обстріляли будівлі станції з танків. Є відеопідтвердження. Протягом місяців після того ситуація не змінювалася. Обстріли, провокації щоденно, постійно. Під прикриттям атомної станції російська армія обстрілює сусідні міста і райони. В цьому стратегія була. Окупанти обстрілюють і саму станцію, щоб тиснути на Україну і на усіх в Європі, і на світ. Весь світ. Вони хочуть, щоб ви проявили слабкість, щоб ви здалися і перестали підтримувати Україну. Ось для чого Росія робиться радіаційний шантаж. Нещодавно Запорізька атомна станція опинилась буквально за крок від катастрофи, коли внаслідок обстрілів були пошкоджені лінії енергопередач. Автоматика почала глушити реактор. Тільки завдяки українським атомникам, які працюють там абсолютно професійно, навіть в таких складних умовах, вдається запобігти аварії. Якби не наші професійні люди, Росія вже спровокувала найгіршу катастрофу в історії Європи. Навіть гіршу, ніж Чорнобильська. І логічно, що це вимагає жорсткої міжнародної реакції. За допомогою партнерів ми забезпечили направлення місії МАГАТЕ на станцію. Якраз вчора місія побувала там. Ми домовились з головою МАГАТЕ, з паном Гроссі, членами місії, коли я зустрівся з ними, що вони допоможуть з головним питанням безпеки ЗАЕС, головне питання – демілітаризація станції. Бо це ключове для захисту усіх нас, усіх європейців від радіаційної катастрофи. Також ми домовились, що разом з місією МАГАТЕ на територію Запорізької АЕС прибудуть незалежні журналісти з українських та міжнародних засобів масової інформації. Таких же ЗМІ, які зараз висвітлюють цей форум. Але що ми побачили? Російські військові зупинили на блокпосту журналістів, які їхали разом з місією, не пропустили їх далі. Очевидно, окупанти відчули, що в присутності вільних медіа буде неможливо брехати МАГАТЕ і усьому світу. Вільні ЗМІ лякають Росію. І це говорить одразу про все. Якщо не допускаєш незалежних журналістів на станцію, значить точно усвідомлюєш свою відповідальність за катастрофу, на межі якої станція опинилась, і боїшся, що світ зробить висновки про твою відповідальність. На жаль, місія не захистила журналістів
і не дотиснула росіян, щоб незалежні медіа таки були на станції, щоб все було там відкрито і справедливо. А ми говорили про це з місією і домовлялись. Говорили, що без доступу незалежних журналістів на місці будуть домінувати російські пропагандисти. Це буде театр. На жаль, не отримали ми поки що від МАГАТЕ і головного заклику до Росії щодо демілітаризації станції. А як же можна без цього? Я дуже сподіваюся, що місія дотримається того, про що сторони домовились, і що відповідає інтересам усієї міжнародної спільноти. Не можна залишити найбільший за 40 років ризик радіаційної катастрофи. Не можна залишати військових держави-терористи на атомній станції. Є ситуація, коли від дотримання слова залежить доля усіх на континенті. Зараз саме така ситуація. Україна вже не раз демонструвала, що наше слово має вагу. Завжди. У багатьох сферах це видно. Звичайно, ми зробили все, щоб МАГАТЕ отримало доступ до Запорізької АЕС. Я вірю, що ця місія ще може бути немарною. І також, це вже інший приклад, ми виконали свої зобов'язання для зернової експортної ініціативи, яка знімає гостроту продовольчої кризи у світі. А отже, не допускає нової міграційної кризи. Голод в країнах Африки, Азії призвів би до нових хвиль мігрантів в Європу і, зокрема, на Середземноморське узбережжя в Італію. Але ми робимо все, щоб і цього не було. Українське продовольство досягло вже 20 країн морським шляхом. Наша пшениця, вона відправлена і у такі держави, як Ефіопія, Ємен, де ситуація особливо складна. Наше слово щодо гарантій продовольчої безпеки буде дотримуватись і надалі. Ми готові сприяти зупинці цінового хаосу в Європі, поки Росія витрачає сили, щоб збільшити дефіцит газу на ринку та ціни. Україна готова нарощувати експорт електрики в країни ЄС. Зокрема, і для цього важливо, щоб Запорізька станція повернулася у безпечний режим роботи і залишалась підключеною до української енергомережі. Російська присутність на станції значно послаблює нашу можливість допомогти Європі в енергосфері. За рахунок нашого експорту електрики можна стабілізувати енергоспоживання наших сусідів в ЄС, і як наслідок це зменшить енерготиск Росії на всю Європу, а отже і на Італію. Навіть зараз, при всіх складнощах, ми можемо експортувати такий обсяг електрики, який відповідає як мінімум 8% споживання всієї Італії. Більше того, Україна може стати зеленим енергохабом для Європи, який замінить російські брудні енергоресурси. Брудні в різних сенсах цього слова. І в екологічному, і в моральному. У нашої країни величезний природний потенціал для розвитку потужності в зеленій енергетиці та у виробництві зеленого водню. Це потенціал як мінімум в десятки, можливо у сотні гігават зелених електричних потужностей і мільйони тонн зеленого водню. Важливо, щоб вже й інфраструктура для транспортування електрики і водню в ЄС. І це все є. І ми завжди дотримували слово у забезпеченні Європи енергоресурсами. Просто порівняйте це з типовою поведінкою Росії, яка завжди порушує договори і використовує економіку для політичного шантажу, не виконуючи свої ж обіцянки. Навіть у час повномасштабної війни Україна зробила все, щоб здобути статус кандидата на вступ в ЄС. Швидко, якісно виконували ми свої зобов'язання, і ми зробимо все для початку переговорів щодо членства в ЄС. Ми обов'язково будемо з вами разом в об'єднаній Європі. Я вдячний Італії, особисто вдячний прем'єр-міністру Маріо Драгі за підтримку нашої держави на цьому європейському шляху і у захисті від російської агресії. Кожне слово наших домовленостей з паном Драгі дотримано на 100%. Дійсно достойна людина, дійсно гідні відносини між нашими державами. І саме життя демонструє, що нам треба ще більше інтеграції, ще більше домовленостей і результатів. Ми маємо забезпечити повне дотримання кожної обіцянки щодо посилення тиску на Росію,
щоб нарешті зупинити радіаційний шантаж, гарантувати повну безпеку Запорізькій АЕС та чотирьом іншим великим атомним об'єктам в Україні. Мають підтверджуватися діями всі слова щодо підтримки України зброєю, снарядами, фінансами, поки триває ця війна. Росія не розуміє слів миру, але дуже добре відчуває силу на полі бою. І сила має бути за Україною, за вільним світом, в тому числі за санкціями, які світ застосовує як самозахист від агресії Росії. Сила має бути і за бізнесом, передусім Європи. Репутація жодної з компаній не витримає променевої хвороби. Тож слід негайно розривати відносини з країною, яка пішла на радіаційний шантаж. І не чекайте катастроф. Щоб ухвалювати рішення, переходьте до прогнозованих партнерів. Україна – такий партнер. Саме такий партнер. Звичайно, зараз війна. Звичайно, російські ракети б'ють по нашій землі. Щодня ми втрачаємо людей. І тільки одну страшну цифру, я вам нагадаю, 379. Стільки українських дітей вбиті російськими ударами. Ще понад 735 діточок поранені. Всі разом у Європі, у вільному світі ми маємо силу, щоб закінчити цю війну. А отже, з часом можемо перейти до значно більш змістовних економічних відносин. Україна вже один з найбільших у світі виробників агрокультур. Про це сьогодні ви вже говорили. І разом з вами ми можемо побудувати і один з найбільших кластерів агропереробки. Посилити нашу здатність бути гарантом продовольчої безпеки, зробивши Україну місцем виробництва доступних продуктів харчування для усього світу. Також Україна – ідеальна локація для розміщення будь-яких переробних підприємств. Від деревообробки до всіх видів машинобудування. Велика кількість у нас практично усіх ресурсів – копалин, від газу до літію, кваліфіковані люди, швидка логістика на європейський ринок, хороший доступ до нього. Ми цього хочемо, ми прагнемо. Україна – це амбітний проєкт відбудови після бойових дій. Відбудови на сотні мільярдів євро усього, що Росія зруйнувала своїм терором. Десятки тисяч різних об'єктів маємо створити фактично заново. Я вдячний тим італійським компаніям, які вже проявили свою зацікавленість. І Україна – це абсолютно новий сектор оборони і безпеки, чия потужність відповідатиме тому, що ми пережили у цій війні, і який зробить фундаментальний внесок у безпеку Європи в наступні десятиліття. Звичайно, після того, як ми примусимо Росію до звільнення нашої землі і до миру. А це можливо за умови, що всі наші партнери будуть дотримуватись свого слова. Так само, як робить це Україна. Так само, як це робить Італія. Я дякую за силу італійського слова, за дії, які підтверджують це слово. Дякую вам за підтримку нашої держави, за підтримку наших людей, які знайшли прихисток на вашій землі. Ми цього ніколи не забудемо. Це я кажу відверто, чесно, від душі, від кожного громадянина. Слава Україні! Дуже, дуже дякуємо, пане президенте. Дозвольте мені продовжити ваш опис ситуації на місці подій. Ми розуміємо, що ситуація дуже складна. Втім, ми маємо дивитися у майбутнє і ситуації, за якої перемовини, вони все ж таки відбудуться. На певному етапі, колись це відбудеться. А як ви думаєте, який може бути ключовий елемент, що сприятиме початку перемовин, якщо такий взагалі існує? Ключове, я думаю, в тому, що ви сказали, якщо такий момент існує. Сьогодні він, на жаль, не існує і не існував довгі роки до цього, бо
А ви знаєте, агресія Росії почалась не вчора і навіть не 24-го. 24-го почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, відкрите і нахабне, а війна йде 8 років. Тож треба, перше, бажання Росії не воювати. Вона повинна хотіти вирішувати ті чи інші питання не війною, не снарядами, не знущанням і не вбивствами. Поки що вона хоче вирішувати все силою. І вона була загальмована нашим народом, підтримкою західних партнерів і нашими збройними силами. Вона була загальмована, і ми розбили їх плани на сьогодні. Тим не менш, це війна, якої ми точно не хочемо. Бо вся війна, все відбувається тільки на нашій території. Люди гинуть, наші громадяни тут. І російські військові, яких відправили на смерть, але це вже проблеми їх політико-військового керівництва. Тож бажання номер один. Бажання російської сторони не захоплювати. Другий пункт – це бажання світу. Більшість країн сьогодні в Європі підтримують Україну. Але потрібне об'єднане бажання. Ми вводимо санкції. Це ті самі снаряди, але вони не вбивають людей. Це гуманітарні санкції, гуманітарні кроки, і Захід їх робить. Ми вдячні за всі пакети, які були проголосовані. Але не можна, щоб якісь країни голосували, а потім якісь компанії всередині твоєї держави знаходили обхідні шляхи для Росії, як обходити санкції. Це є не тільки в Європі, це є у всьому світі, є ті інші держави, ті чи інші лідери. Однією рукою тиснуть руку нам, а іншою рукою хочуть приблизити до себе бізнес-партнерів президента Путіна. Тому це також, знов-таки, бажання. Я думаю, що всьому вся історія. І третє – бажання суспільства Росії. Бажання суспільства Росії, вони повинні відчувати на собі, що вони винні в цій війні, вони винні в своєму виборі, вони винні в тому, що вони промовчали. Є там люди, які є біженці, вони поїхали, вони підтримують Україну. Тобто тут питання не про громадянство, тут питання про конкретику. В цілому російські люди повинні усвідомлювати, що вони винні і що ця війна, вона страшна, жорстока і абсолютно вона не має іншої альтернативи, щоб російські війська вийшли з чужої землі. І тоді бажання російського суспільства не вбивати сусідів, воно проявиться в тому, що вони будуть тиснути на своє політичне керівництво. От про ці три бажання я би міг би вам так сказати. Дозвольте мені поставити ще одне запитання, тому що ви нагадали нам про певні реалії нашої країни і Європи. Ми були разом з Україною з перших днів. Але чи є щось більше, що ми могли б зробити? Чи, може, ми могли б зробити щось краще на допомозі у цій дуже складній ситуації? Я думаю, що я дійсно вдячний, що Італія була з нами, і вдячний багатьом державам, які були з нами. Я думаю, ви знаєте, зараз в самому початку відкриття цього форуму прозвучала таке влучна така алегорія була, вона порівняна була з іншими речами, але тим не менш мені вона сподобалась. Ефект калібрі. Це дуже важливий момент. Якщо ти хочеш добитись того чи іншого результату, особливо в ризиках, особливо в безпеці світу, особливо в припиненні війни, не може бути ефекту калібрі, про який сьогодні згадували. Ще раз підкреслю, дуже влучно. Навіть якщо до цього допомагали держави хто як міг, то сьогодні в цій допомозі настав ефект калібрі. Ми стоїмо на місці. Санкції просуваються повільніше. Пакети наступні слабкіші. Турист російський приїжджає відпочивати в Італію, в Іспанію, во Францію. Вони приїжджають, а потім самі ж підтримують російське вторгнення. Російське суспільство, ще раз хочу сказати, повинні відчувати на собі ціну цієї війни. І тоді вони будуть впливати на своє політичне керівництво. І це дуже важливі речі.
Тому сила України, сила України – це і є шлях до швидкого миру, бо це буде викликати слабкість у Росії. Сила як на полі бою – це підтримка нашої безпеки, підтримка нашої армії, санкційна підтримка – це підтримка нашого нашого бізнесу і вихід бізнесу західного з території Російської Федерації, не підтримувати сьогодні їх бюджет, не підтримувати сьогодні їх економіку, а виходити. Це правильний прояв. Санкційна політика, політика щодо безпеки, як я сказав, і щодо візового режиму. Якщо Російська Федерація вважає, що вона може забрати інші території і на неї не діють ті чи інші закони, міжнародний закон, міжнародні інституції, то, мені здається, вони повинні відчувати на собі це. І не може бути до них таке саме відношення, як до інших туристів, як до інших людей, які є громадянами держав демократичних, які живуть в мирі і в законі, і не захоплюють іншу територію, і не підтримують грошами війну, і не вбивають інших людей. Безумовно. Пане президенте, від імені нашої конференції я хотіла б подякувати вам і ще один раунд аплодисментів вам. І ми хотіли також сказати, що ми бажаємо, дуже бажали, щоб наступного року ви могли приєднатися до нас цієї конференції особисто, бо це означало б потужні зміни по всьому світу. Дякуємо дуже. Цей форум дуже близький до ваших людей. Дякуємо ще раз. Дуже дякую, дуже приємно. Arrivederci.